Вихваляв терористів і намагався дискредитувати ЗСУ. Настоятель одного із храмів Вінницької єпархії УПЦ Московського патріархату отримав 2 роки за ґратами, повідомляють в СБУ. Та додають, що такий термін йому дали з урахуванням співпраці зі слідством. За даними правоохоронців, у своєму телеграм-каналі чоловік називав збройну агресію РФ громадянською війною в Україні, репостив публікації прес-служби Російської православної церкви, у яких виправдовували захоплення частини території України та героїзували російських окупантів. Окрім цього, священник у своїх дописах регулярно намагався дискредитувати українських військових, а під час проповідей та особистого спілкування з вірянами розповсюджував прокремлівські наративи. Ба більше, настоятель храму вихваляв колаборантів та бойовиків так званої ДНР, таких як Михайло Толстих з позивним Гіві, Олександр Захарченко та Арсен Павлов з позивним Моторола. Правоохоронці розшукали і затримали чоловіка, поки той намагався переховуватись в декількох областях України. Додамо, що наразі нардепи розраховують прийняти в цілому заборону діяльності УПЦ МП до 2-ї річниці повномасштабного вторгнення РФ, повідомляють ЗМІ, посилаючись на очільника Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Потураєва. У першому читанні Рада проголосувала за цей законопроєкт у жовтні 2023 року. Марта Занюк, телеканал НТА.